А зараз ми поговоримо про теперішній доконаний час. Present perfect tense. Present Perfect Tense або теперішній доконаний час вживається для опису результатів дій, які відбулися в минулому. Тобто, дія у нас відбулася в минулому, і ми бачимо її результат. Наприклад, She has read this book. Вона прочитала цю книгу. Тобто, вона читала книгу в минулому ця дія відбувалася. А зараз ми бачимо саме результат, і нам цікавий результат, що книга вже прочитана. Або I have finished the school this year. Я закінчила школу в цьому році. Тобто, дія, що я закінчувала школу, відбулася в минулому, а зараз нас цікавить саме результат, що в цьому році я закінчила школу. Або... Mary has already cleaned her room. Also, she has watered flowers. Mary вже прибрала свою кімнату. Також вона полила квіти. Ти бачиш, що в цьому реченні ми також розповідаємо про результат дій Мері. Я вже написала листа для своєї бабусі. Також ми вже бачимо результат написаний лист. А дія, що я писала цього листа, відбулася в минулому.